Заборонити російську музику в громадських місцях треба було ще в 2014 році. Такої думки продюсер і телеведучий Ігор Кондратюк. В інтерв'ю Суспільному він виступив за те, щоб до кінця війни ця заборона була тотальною, без винятку. Ну і крім того, про українське громадянство для росіян, опозиціонерів, про перенесення Євробачення до Британії, а ще про будинок під Києвом, у двір якого у березні влучив снаряд від російського граду, про це з Ігорем Кондратюком поспілкувалася Олена Римовська. Нема гарних росіян. Всі гарні росіяни люблять Росію. Вони не можуть любити Україну в принципі. І вони повинні трясти Росію, а не Україну. Їм не треба їхня допомога. Пане Ігорю, вітаю вас на Суспільному. Доброго дня. Дякую, що до нас прийшли. Так склалося, що у вас є, ну, така особиста історія, пов'язана з цією великою війною. На ваш день народження в середині березня вам в двір, в будинок під Києвом прилетів снаряд. Да, вже трошки. Що зараз з вашим будинком? Чи там взагалі можна жити буде? Вже трошки я забув, ми живемо в ньому з 11 травня. Порівняно з тими руйнуваннями, які ми бачимо, в Бородянці, наприклад. Якщо ви проїдете Бородянкою, то, ну, жахливо. Всі багатоповерхові будинки на центральній вулиці зруйновано. Ну, і лише багатоповерхові. Ні, це такий от приліт. Я так розумію, що десь з-під Бишева вони градом стрільнули в бік, навіть не знаю куди. Тому що, ну, в нашому лісі декілька випало снарядів, і один відхилився в бік мого будинку. Це така косметична історія. Вона, звичайно, зруйнувала там два кондиціонери, вибила вікна на цій стіні, стіну, але все відносно. Якби це було єдине, що зробили рашисти в Україні з житловим фондом, то, звичайно, це було б вау, але, на жаль, ні. Вас не було вдома на цей момент, ви вже з родиною виїхали. Як ви дізналися взагалі про те, що нам до вас сусіди двір? Позвонили? Нас сусіди жили весь цей час в селі. Сусіди з іншого боку виїхали. Ці нам позвонили буквально через там 10 хвилин після прильоту. Я вам скажу, що от ви зараз мене питаєте, ми вже трошки про це забули, хоча ми живемо в будинку, ми кожен день бачимо цю стіну, але вже якось сприймається як те, що було дуже давно. Цього снаряду вже в дворі немає? Ну, вдома там валяється у нас такий раритет. Сподіваюсь, перший і останній, тому що ми не відбудовуємо стіну. Ми вважаємо, що до кінця війни просто трошки якось передчасно робити, навіть вікна вставляти. Ми їх забили ДСП і все. І ніякої проблеми немає. Знову ж таки, у нас є дах над головою, електроенергія, гаряча вода, тому все відносно. Ви не називаєте населений пункт, де ваш будинок розташований, але я уточню, чи він не був під окупацією ці... Наша тергромада Дмитрівська. Наше село знаходиться по правий бік траси, якщо їхати з... Ну, по лівий, якщо їхати з Києва на Житомир. А весь жах відбувався з правої сторони. Тобто починаючи... це буквально за кілька кілометрів від вас було? Ну, ми виїхали, коли нам сказали, що танки в 12 кілометрах від нашого будинку. Ми вирішили, що треба все-таки, мабуть, не ризикувати. У нас було дуже багато людей, включаючи дітей в домі. І вагітну невістку моєї сестри. Тому ми виїхали. Ви собі уявляли, що доведеться колись бути переселенцями? Ні, це жахлива історія. У мене зараз живе, до речі, сім'я мого брата. Просто жахлива історія. Вони з Херсонщини евакуювалися в квітні і травні. Ну, як вам сказати, жахлива. Не найжахливіше, знову ж таки, залежить від того, звідки ти евакуюєшся, що сталося з твоїм будинком. Я знаю сім'ю з Маріуполя, яка виїхала з трудом з Маріуполя в кінці березня, а в середині квітня їхній будинок попало два снаряди, і його немає. Ми з вами зустрічаємося у тиждень, коли буквально от за кілька днів до нашої розмови Верховна Рада заборонила російську музику в публічних місцях. Ви, в принципі, з тих людей, які вболівали за приблизно якусь таку політику ще до того, як це стало мейнстрімом, цією забороною ви задоволені? Ну, це і прогрес в сенсі адекватності держави в реакції на агресивні дії, імперські дії, в тому числі в культурній сфері, сусіда. Да, я задоволений. Там є багато, ну, до сих, ну, зараз станом на нашу з вами розмову, незрозумілих речей, тому що, ну, закону тільки
два дні, да, чи три. І відповідно є ще якісь, мабуть, чи мають бути підзаконні акти, повинен бути оцей перелік російських так званих хороших росіян, як зараз прийнято говорити. Кого можна в культурному крутити? Сенсі, да. Але загалом це правильна історія, і вона повинна бути зробленою ще там десь восени 2014 року, на мій погляд. Ну от дерусифікація зараз доволі активно просувається в Україні. На жаль, такі критичні умови цьому сприяють. Але між тим є голоси, які лунають проти цього. Буквально два от найсвіжіші приклади приведу. Одеський міський голова Геннадій Труханов заявив, що не підтримав би перейменування вулиці Пушкіна в Одесі і що його турбує ненависть до всього російського. От факт номер один. І другий, вчена рада Київської консерваторії виступила проти того, щоб з назви прибрати прізвище композитора Чайковського. Як ви оцінюєте такі аргументи? Щодо Труханова, то я ніяк не оцінюю. Я думаю, що Труханов, ну, такий одіозний мер, багаторічний, але одіозний мер. Виходить з партії регіонів, потім йому маса речей інкримінували. Йому трошки не зрозуміти всієї цієї історії. Якщо Труханов скаже рецепт, як зменшити русофобію, коли Росія є відкритим шакалом, який вбиває тисячі українців, одеситів, може, зокрема. І одеситів теж, да, то його можна заяву взяти до уваги. А так, ну, мало ли що сказав Труханов. Що стосується от історії з Київською консерваторією, як ви до цього? Таке місце є, ну, не Україна. Теренах бувшого Радянського Союзу, мені так здається. Ну, іноді там білоруська, і я маю на увазі європейська кров. Тому і він приїжджав, кажуть, там десь відпочивав на Полтавщині чи де. Ну і що? Але є безліч аргументів, чому Чайковський не український композитор, і вони абсолютно слушні. Він народився в Росії, росіянином себе вважав і є великим російським композитором в усвідомленні переважної більшості музикантів світу. На чорта він комусь треба. Але я вам зацитую аргумент Юрія Рибчинського, народного артиста України, члена наглядової ради консерваторії. Бо цей аргумент, мені здається, доволі популярний в історії, коли ми говоримо про якихось видатних росіян. Він сказав таке щодо Чайковського: воювати між собою можуть уряди та армії, але не культура. І далі цитата: Чайковський, як і Шекспір, як і Жанна д'Арк, як і Христос, не належать одному конкретному народу. Вони належать усьому світу. Може бути. Тоді я за те, щоб назвати консерваторію імені Фернса Ліста. Він належить всьому світу. Взагалі, оці розмови про те, що культура поза політикою. Як думаєте, чому на 8-му році війни і на 4-му місяці повномасштабного вторгнення вони досі є? Культура поза політикою в мирний час, мабуть, хоча це неправда. І імперська експансія Московії на Україну всі це майже 400 років. У цьому є яскравий доказ, і шановний Юрій Рибчинський про це знає. А ви, до речі, брали участь в онлайн-голосуванні за переіменування? Так, я проголосував. Київських за повне викидання російського контексту, контенту чи контексту, це одне і те саме в даному випадку, з назв українських київських вулиць. Після 24 лютого ми спостерігаємо в українському шоу-бізнесі кілька таких цікавих тенденцій. І одна з цих тенденцій – це те, що деякі з тих артистів, які, ну, не відрізнялись особливою активною громадянською позицією до 24 лютого, зараз, зокрема, записують відеозвернення до своїх російських колег, до своєї російської аудиторії. На вашу думку, наскільки виправдані ці зусилля достукатися до росіян? Безглузді. Абсолютно. Чому? Росіяни діляться, ну, мінімум на дві категорії. Перша категорія – це зазубо. В моєму розумінні, я все, що я кажу, звичайно, це я від себе. Я не месія, яка готова зробити правильну медичну класифікацію, скоріш за все. Люди зазубовані, які вірять тому, що їхній уряд правий, і люди розумні, які розуміють, що все, що відбувається з березня 2014 року, це є жахом. Тому що в 21 столітті, століття айфонів і сучасних камер, і бажання Ілона Маска полетіти на Марс, і повною маячнею, тому що кордони розрушені де-факто. Ви сідаєте, купуєте квиток, і через 18 годин ви в Аргентині.
і почати доводити, що якісь території є ісконно їхніми, це маячня. Тобто перша група До першої групи ви не достукаєтесь ніякими дописами, ніякими зверненнями, ніякими відео, які записували наші артисти. Оля Полякова сказала, вона хоче знайти хоч одну людину. Це зайва, марна трата її часу. Його треба витратити на більш корисну роботу. Чому? Тому що психіатри кажуть, що роззомбування зазомбованих ідеологією, пропагандою людей – це дуже складна медична практика. У кого є розум, у другій частини, вони розуміють, що це все маячня. І ці люди, якщо, наприклад, вони з артистів, вони розуміють, чому ми їх тут можемо заборонити, тому що вони представляють країну-агресора. Навіть якщо вони давно виїхали за кордон, вони все одно представляють країну-агресора і її культуру, і вони розуміють, що без цього очищення, покаяння і всього іншого, що повинна зробити їхня батьківщина по відношенню до України, вони для нас, ніхто. І от Андрій Макаревич це зрозуміє. Андрій Макаревич в 2014 році заявив проти Криму, на мій погляд, не для того, щоб у нього колись в майбутньому були ротації його пісень на території України, а просто тому, що у нього є мізки і трішки гідності, і все. Тому ті от списки, які хочуть складати і дозволяти ротувати, на мій погляд, це від лукавого. І я б це все робив після повного повернення українських територій. Якщо їх не буде, ви маєте на увазі, якщо забороняти зараз російську музику в публічних місцях, то тотально. До кінця війни тотально ні. І Макаревича в тому числі. Лія Хиджакова заявила, що хоче жити в Україні. Хай приїжджає, живе, громадянство не давати. На перший день після перемоги, при її бажанні, можна дати. Зараз це взагалі не наразі. Зараз ми воюємо з росіянами. Завлікати їх на світовій арені має, мабуть, не знаю хто, там в Німеччині може. Можна з ними говорити. І вони всі, скоріш, прийдуть на ваш концерт і скажуть, да, ми теж за. Но потім сядуть в машину, почіплять російський прапор і проїдуть вулицями Кьольна. Тому це ось такі манівці безграмотних людей, коли на досить високому рівні пробують розібратися з хорошими русскими. Хороші русські – це ті, хто у цьому російському легіоні воює зараз за суверенітет України. Це реально хороші русські працівники. Ви кажете, не давати громадянство Лії Хиджакові, якщо вона попросить. Хай приїжджає, живе. Тобто ви проти того, щоб давати хорошим русським громадянство України? Дайте посвідку на проживання на 5 років. Які питання? Навіщо робити ці прецеденти? Що це каже? Що ми гарно відносимось до нормальних росіян? Ми на них нормально відносимось. Вони проти нас не воюють. Хоча коли вони там працюють, дають концерти, вони теж підтримують військову машину. Вони це розуміють. І тому дехто з них взагалі виїхав з тієї країни, правда, не знаю, резидентами там, податковими залишились чи ні. Хіба це не прекрасний жест там, того ж Невзорова чи Хиджакова? Приїжджайте, живіть, на громадянство отримаєте потім. Може. Скоріше за все, отримаєте. Досі не маємо ми підтвердження, чи дали пану Невзорову українське громадянство чи ні, але от як контраргумент до того, що ви сказали, днями вийшло інтерв'ю керівника Офісу президента Андрія Єрмака, його запитували про Невзорова, він сказав без прив'язки до конкретної його постаті, що нам потрібно дивитися на тих людей, які мають вплив в Росії опозиційний, і використовувати їх як медійну зброю. Чи варта медійна зброя українського громадянства? Це думка пана Єрмака. Вони і та ні, не варто. На мій погляд, не варто. Пан Єрмак думає, що варто. Один-один в даному випадку. Вони і так мають вплив на думаючих людей в Росії. На отих зазомбованих пан Єрмак хай прочитає деякі рекомендації психіатрів про можливості Невзорова достукатися до пересічного громадянина, який вважає, що ця спецоперація чи війна, чи денацифікація – це є правильна історія. Відповідь – ніяк. Хтось із російських артистів вам написав після 24 лютого? Ніхто. Мені тільки Ніно Катамадзе написала. Грузинська артистка. Так, я маю на увазі з тих, ким я працював, що в бізнесі. Ніхто. І це, до речі, ще підтверджує. Більше того, в мене є багато друзів, було. Вони, мабуть, я вважаю, що ми заморозили відносини. І вони, може, ще й будуть моїми друзями, не знаю. Але вони, де-факто, мовчанкою своєю підтримали таку агресивну політику, вбивчу політику Путіна. Так мова йде про гарних друзів. До кого він хоче, чи Єрмак, чи Оля Полякова, чи хтось іще, просто їх згадав, тому що, може, ще є маса прикладів. До кого ви хочете доступитись?
Ваш кум Андрій Козлов, «Що, де, коли», він після 24 лютого теж вам нічого не написав? Ні, нічого. Він навіть не знаю, він мене не привітав з днем народження, мені здається. Ні. Ну, ми 14 років не спілкуємося. Ми тільки там пару смс-ками обмінялися з днем народження чи з Новим роком. Там він скоріше кому, тобто мою дружину привітав, ніж мене. Відомий в Росії ведучий, але виходить із України. Я ж не помиляюсь, правда? Виходить з України, а з Маріуполя. Маріуполя, який скільки там утюжили багато тижнів, його росіяни. Ні пари з уст, не знаю, чи його будинок цілий, ну, будинок його мами покійної. Я точно знаю, що мені знайомі люди просили допомоги в евакуації його брата Андрія Козлова. Не Андрія Козлова просили, а мене. Ну, може, Андрія Козлова теж просили, я не знаю. Він був у Маріуполі, його брат. Так, він був у Маріуполі. Здається, його евакуювали. Ну, так вийшло, що у нас є спільні знайомі. Ну, світ тісний. Світ тісний, просто дуже тісний. Тому про яке розумбування когось, про яких хороших росіян, які впливають на щось, та ні, нафіга вони не впливають. Я досить добре знаю творчість Невзорова. Після того, як він став довіреною особою Путіна, він навіть сказав, чому він став, і типу, він правий, нема гарних росіян. Всі гарні росіяни люблять Росію. Вони не можуть любити Україну в принципі. Вони можуть її поважати, вони можуть бути дуже нещасними в сенсі, що їм соромно, як Лія Хіджакова, хоча вона народилася в Дніпропетровську, да, тоді ще. Але вони люблять Росію, і вони повинні трясти Росію, а не Україну. Мені не треба їхня допомога. Ми зараз спостерігаємо моду на все українське і на українську. Не лише в Україні, як би це не парадоксально звучало, але і в усьому світі. Чи довго це триватиме, на вашу думку, і чи ми це можемо використати собі на благо? Ми вже це використовуємо. Мені здається, ми вже це використовуємо, тому що величезні кошти світова спільнота донатує Україні. Не знаю, наскільки вони величезні, так би мовити, взагалі в відсотках до, ну, існування благочинності на планеті Земля. Але я сьогодні буквально вранці переписувався з моїм знайомим, який виїхав з України в США досить давно. І він каже, що просто колосальна цікавість інвесторів, благодійників, ну, інвесторів, які хочуть отримати зиск, і просто фондів, які хочуть знайти точку дотику в Україні. Я звертався до нього в сенсі, я став амбасадором такого проєкту «Хелп Бородянка», це повертаючись до вашого першого питання, по відновленню Бородянки, про можливість побудувати до осені, до зими людям дуже швидко житло. От. І він написав, це абсолютно на часі, він зараз пробує там зареєструвати фонд. Я кажу, що так легко знайдеш, він каже, ти навіть не розумієш, наскільки колосальна цікавість благочинних фондів американських до України. Багато прикладів таких. Перемога Калуша, от вам яскравий приклад, що вся Європа за нас. Просто з величезним відривом глядацьке голосування за Калуш. Ви були здивовані, коли побачили, що Калуш перемагають в Євробаченні? Я був здивований, ну, як здивований, це не є здивування. Справа в тому, що будь-які прогнозисти того, яке місце посяде той чи інший учасник, ну, в Україні, там, український учасник, вони часто попадають пальцем в небо з двох причин. Перша причина – це невідомо, який контент приїде на це Євробачення. Ну, є, мабуть, спеціалісти, які прослуховують всіх учасників і якось там, може, вже щось голосують. Друга причина – це букмекери, які зробляють гроші на ставках. От відрив Калуша на день, коли відбувся і півфінал, і фінал, просто, а він збільшився ще з півфіналу до фіналу, це мене здивувало. Друге мене здивувало, що Калуш, по-моєму, четверте місце посів серед професійного журі, тому що, ну, я, як вам сказати, я був не впевнений в цьому абсолютно. Але в мене не було жодних сумнівів, є документальні підтвердження, я прогнозував, що вони просто без варіантів переможуть у глядацькому голосуванні. І це от та підтримка, про яку ви кажете. Навіть ті, кому не подобається такий стиль музики, а хтось з України, треба підтримати. В цьому ж політичність Євробачення. Коли Євробачення закидають, що це політичний конкурс, скрізь, де є прапори, це політичний конкурс. Якщо ти не знаєш, за кого голосувати на Євробаченні, голосуй за того, до кого в тебе лежить серце. Серце лежало до українського виконавця. Там міг перемігти, вибачте, хай не образиться мене Калуш, ну, переважно більшість українських виконавців могла перемогти в цьому році. Рішення організаторів Євробачення, Європейської мовної спілки, про те, що не буде наступного року Євробачення в Україні, на вашу думку, правильне? Поки є боязнь і є реальність така, що ракети долітають російські аж до Закарпаття,
Я вже не кажу про Львівську область, наприклад, да, тому що в Ужгороді, я думаю, немає інфраструктури достатньо для того, щоб прийняти велику кількість туристів. Просто готельних там номерів, катма. Якщо ви їздили з гастролями колись в Ужгород, то ви це знаєте. Я це знаю. А у Львові є така можливість. Ну, Львівська область досить регулярно. Там буває повітряна тривога. Я думаю, що перша заповідь будь-якого великого заходу – це безпека. Як безпека під час заходу там на рівні охорони, так і безпека, ну, просто в даному випадку в країні, в якій ведуться військові дії, провести Євробачення, я не розумію, які треба отримати гарантії і від кого, щоб цього не було. Ну, хіба що Польща скаже, що ми над, там Польща, Америка скаже, ми над Львовом поставимо цей залізний купол, так званий, чи Ізраїль. Якщо країни світу, хоча не розумію, навіщо їм це, ну, припустимо, їм це буде для чогось потрібно, понесуть затрату свою за їхні гроші. У нас немає. Ми країна ще не банкротна, у нас дуже погано все. З фінансами ми всі гроші витрачаємо на війну, включаючи свої власні кошти, як добровольці, волонтери. Закриють, наприклад, небо над Львовом, і туди не прилетить жодна ракета російська, то можна провести у Львові. В Києві, ну хто на це піде? Ви провели весілля своєї дитини, зараз сказали, давайте поїдемо, проведемо весілля в Сирії. Всі сказали, а в іншій країні ви не хочете провести? Тому ця історія, вона, на жаль, про безпеку, більше ні про що, ніякої політики там нема. Насамкінець хочу запитати про вашу рідну Херсонщину, яка, ну, практично повністю зараз окупована. Як ті люди, які ваші рідні, можливо, близькі, які там, як у них ситуація? Страждають. Ви згадали, чекають, що частина виїхала, так, от ваша родичка? Ну, найближчі мої родичі виїхали, там ще досить багато рідні в мене залишилось. Страждають, звичайно. Вони буквально кожен там день чи тиждень сподіваються, що почнеться контрнаступ, і хоча б Херсон звільнять. Хоча моя рідня живе на лівобережної Херсонщини. Північ звільнили, це теж наші рідні місця, там, де я народився, ще, зокрема, моя сестра. Ну, я народився на півночі. Їх звільнили, там декілька сіл. Є пару сіл звільнених з боку Миколаївської області. Їм важко. Їм важко, вони не знають, що робити. От там у мене зараз живе невістка і двоє дітей, яким треба йти в школу. Ну, вони не знають. Нам зараз домовлятися про київську школу, чи вони все-таки поїдуть в голу пристань. Знаєте, воно болить, але в сенсі ти там періодично собі думаєш, ну як так? Ну як так? Херсонщина взагалі не російськомова, ну не російсько орієнтований регіон, я не знаю. Я це повторюю, просто фріки, які вилізають, типу колаборанти, по-перше, їх мало хто знає, ну крім Сальдо, який поїхав мізками, да. Я навіть караоке з ним співав, він навіть у мене на передачі був, вручав подарунки, да. Ну, він же був 10 років міським головою Херсона, ну в законі, так би мовити, був. Ми молимось на Херсонщину, що наші все-таки їх будуть звідти викорювати. Чи ви хотіли б щось побажати херсонцям? Я думаю, що в частини з них буде можливість. Я бажав багато чого. І, да, подивитися. Ми зробили акцію «Я Херсонщина у Львові», тому що, а що ми можемо зробити? Так? Ми не можемо навіть туди волонтерську допомогу доставити, тому що, ну, волонтери – це відчайдухи, дехто з них погано закінчив, доставляючи медичні препарати на територію Херсонщини, дехто сидить там на ямах. Їм треба триматися і треба ні на хвилину не сумніватися, що Херсонщина потрібна Україні. Ну, що, ну, ми їх не можемо покинути. Тримайтеся, ми вас любимо і сподіваємося, що скоро ми приїдемо до вас в гості без цих, без блокпостів від рашистів. А на вільну українську Херсонщину. Пане Ігорю, дуже дякую вам за цю розмову. Будь ласка. Будь ласка, слава Україні, слава ЗСУ. Героям слава.